Всім привіт, шановні! Мене звуть Сашко Петрик, ви в мене на YouTube-каналі. Сьогодні новий випуск. Рубрика у мене називається Фішки з кіберспортсменами, але насправді тут я разом з, в принципі, професійними гравцями намагаюся розказувати вам щось нове, підкреслювати важливе і разом працювати над тим, щоб ваш рівень гри покращувався, щоб ви більше розуміли гру і все таке інше. Місія благородна. Сьогодні допомагати мені реалізувати цю місію буде Фір. Це, я думаю, прекрасно відома всім особа, екс-капітан Наві Джуніор. Перше питання у мене до тебе. Розкажи, зараз то ти офіційно член якої команди, який в тебе взагалі зараз статус? Усім привіт, дякую, Сашко. Наразі зібрав свій молодий проект, з ними граю там Advanced League. Мав пропозиції від європейських колективів гарних, і не тільки європейських, від українських. І зараз є пропозиція зіграти азіатський РМР з Джексом, Анаркізом. Ух ти. Але поки не знаю, чи я кидану хлопців чи ні, все в процесі. Це Поки будую такий свій проект молодих хлопців, таку домівку для всіх моїх знайомих програвців, які, може, в майбутньому там втратять своє місце в якомусь складі і зможуть завжди повернутися до мене в цей проект і пограти, попрактикуватися в Advanced League. Це така тепла гавань для Так. кіберспортсменів, які десь заблукали. Клас. Ну, який у тебе сьогодні є. Ну, про що ти хочеш сьогодні в першу чергу розказати? Розпочнемо з Inferno. Так, Anubis просто не обкатав, і я краще розкажу вам на таких вже більш відомих картах, де в мене більше досвіду, щоб відео вийшло набагато кориснішим, ніж на Anubis, де я вам скажу там смокеа покажу, які вже всі бачили. Ну, тобто... Ну, там ще все попереду, там мета ще буде формуватись, мені здається, Насправді в багато мене є, разів. що показати, є, але треба подивитися. Ще мало архіву. Стоп, давай так, скільки ти хочеш лайків? Ну, я не знаю, а який мінімум в тебе? Максимум? Ну, останнім часом лайків стало значно менше, але я думаю, що, знаєш, якщо буде 3000, то це буде прям фантастика, майже І записуємо недосяжна. Anubis? Ну, давай, ми можемо на таке домовитися? Ну, легенько. Все, Все для розвитку українськомовного контенту. шановні, 3000 лайків, що це таке взагалі? Це ж взагалі ніщо. До речі, дуже дякую Нонстопу за підтримку українськомовного контенту. Окей, Інферно. Інферно. Напевно, розпочнемо з атаки загалом. Про силу цієї карти. Ну, ні для кого не секрет, що це банан. Так? Потрібно нав'язувати тут свою гру. І друга сила це главка. Та буду назвати її там мідл і банан. Почнемо з бази. Я сам граю на банані. Полюбляю дивитися демки Ніко, Бролана. Мені здається, саме ці два гравці це королі нинішнього банану. Да? Ми могли спостерігати, хто дивився матч Наві Ніп, як Бролан хавав їх там, як взагалі Ніко ходить, розпікує, як він правильно ставить приціл, стрейфи і так далі. Почнемо, напевно, спочатку, да? Це пістік. До речі, один інсайт зразу. Може, ти спостерігав, про матчах почали кидати ось цей декой. Да. Тому що дуже часто зараз сетаплять 3Б, 2Б, коли дуал-берети отут стоять в опорі. Угу. От і приклад наявний, як можна однією гранатою потенційно знищити цей стак. Бачиш? Геніально. Тобто є звук, і ти відповідно зразу робиш якусь реакцію. Ну, наприклад. Або очікуєш, тому що зараз може флешка полетіти, да, бо він тут починає нервувати, може там, і так далі. Як довго я чекав, коли дікої нарешті будуть використовуватися хоч якось. Це перша частина пістіків. Друга, дивись. На цій карті це, мабуть, єдина карта, де я можу виграти 80-90% пістолетів. Саме на моєму рівні, не на тір 1. Саме на моєму рівні. Пояснюю чому. Як я вже сказав, вони повторюють пістолетки з тір 1 рівня. І є тут деякі патерни. Наприклад, дивись. Візьмемо пістик, дефолт. Там, наприклад, основне звено пішло під А-базу. Да? Під А-базу. Якщо вони тут не зустрічають ніякого відпору від захисту, да? Ніхто з ними не стріляється, це на 90% заманка. Заманка це що означає? Що їх буде багато на. Що їх буде багато на. Вони можуть кресити тут, да? Але тут є один ефект, який я спостерігаю. На ган-раунді, на форс-раунді, на пістику. Якщо вони не зустрічають в цій зоні, я це називаю штрафна. Ти дивишся футбол, може, дивився. Так. Це воротарська площа. Якщо тут не зустрічати, нападаючий просто дай спиру і заб'є гол. Розумієш? Угу. Тут потрібно завжди КТшникам давати урон. Якщо урону не буде,
і тери дійдуть до цієї зони, пістик на 90% виграний, навіть якщо тут 4. Чисто по моєму досвіду. Інколи, звичайно, вони можуть жорстко роздати, понятно. Але якщо ми спираємось на дистанцію, ти будеш частіше тут перемагати. І не факт, що тут буде 4, правильно? А якщо ти зустрічаєш главку, все ти реагуєш, відходиш назад, можеш відбити п'ятак. Тому що якщо вони б'ються на главці, скоріше за все на п'ятаці, ось тут, буде пасив. Розумієш, про що я? Так. Тобто завжди тут потрібно зеркало робити і так далі. Ось, закінчую тему пістика піда. На кожній карті в мене є таке поняття, як God Flash. На пістику піде це оця ключова, яка летить в плант. Під неї всі, в принципі, лягають. Сліпне все. Зрозуміло, що один КТшник буде завжди дивитися в підлогу, да, не сліпнути. Но основне звіно сліпнуть, і тут глоки, коли вони підходять в цю воротарську площадь і починають розпригуватись, да, це їхній хліб. В тебе глок. Ти Да, тут підійшов без в шансів упор, з дюспа. тут завжди. Тут вплоть до того, що навіть 2 на 2 лишиться ретейк, смок на малих лежить. Ну і звичайно, що на інферно за атаку 2 в 2 потрібно догравати. Навіть може 2 в 3 в меншинстві, неважливо. Тобто пістик дуже сильний. І не обов'язково закінчувати на. До чого я веду? Я просто з фрістайма беру один набор, кажу своєму хлопцю взяти декой, і я на дистанції 80-75% завжди буду пістик брати, бо я розумію, як і де вони як і де вони стоять. Розумієш, Сашко? Як проходити пітак? КТшники часто шифрують собі щось по типу один на гранаті ось так стрейфить, да? Що це неправильно ізначально. Якщо, наприклад, сильний гравець по типу Ніку Бролна прийде, побачить гравця, який стрейфить, ну, очевидно, що це засада. Розумієш? Він робить степ назад, не хаває цей урон, і вже далі щось розуміє. Поясни, чому це засада. Тому що, ну, не може так гравець просто на хаєшці стояти. Отут долберіти, ну, або ось тут буде другий з ним гравець в парі. Показую, як правильно робити. Один гравець стоїть на контакт ось тут, офенгл. З юспом. Ага. Наприклад, якщо це 3Б. Гравець стоїть під стінкою, доджить флеш. І третій стоїть на хаєшці. І коли цей гравець навіть може програти дуель, починає стрілятися, він відпускає хаї, і тоді їм тут жопа. Ну да. А коли він стрейфить, він показує, що це стак. Скоріш за все. Розумієш? Другий момент. Як цей стак проходити? Взагалі цей стак це рандом. На мою думку. Є багато веток, де ти можеш програти дуель, хоча це тут перевага. Но тут є одна сила, будучи за атаку, дивись. Якщо ти хочеш проходити цей стак, наприклад, під флеш, як це розіграти на 100%? 2 бронірованих хлопці йдуть сюди, під стінку. Обов'язково бронь, тому що може хаєшки відкидатися, як я вже показав. Просять буст в таймінг. І відкидують флеш. Дуже важливо робити це все з підсадки, тому що цей гравець сліпнуть, підходить на санди. А другий гравець, після того, як зривається флешка, розвертається. І саме в цей момент потрібно залазити наверх і вбивати цього хлопця. І другого дожимати, він буде фуловий. Розумієш? Так. А колективи, оцього тір 2, тір 3, вони просто забігають під цю флеш. Це неефективно. Ти знову ж таки вбиваєшся в рандом. Чи залетить, чи не залетить. Розумієш? Ось. Так що такі ці всі деталі, їх потрібно розігрувати на 100%. Взагалі, я як капітан, я дуже сильно можу машнити, розказувати іменно по цим деталям, бо я їх обожнюю. В деталях криється суть перемог. Да? Деякі глядачі чи гравці чуть слабшого рівня, вони можуть думати, що це рандом. Ні, це не рандом, це деталі, вони продумані. Потрібно якісно давати інформацію, проходити зони, завжди з якимось сюрпризом для опонента. Це відео, як і сотні попередніх у мене на YouTube каналі, створені за підтримки компанії Parimatch. Я пропоную, як завжди, зайти до них в гості і зробити якусь цікаву ставку на найближчий крупний чемпіонат. Всі чекають на АІМ Катовіце, він стартує 1 лютого, матчів буде там просто безліч, всі топ-команди, але стартує все з плей-іну. Я хочу зібрати тут експрес. Я посидів, подумав, і якщо чесно, 2 матчі, це гра Fnatic Evil Genius і гра Sprout OG. Якщо поєднати ці 2 коефіцієнти, перемножити їх, то виходить дуже солоденький коефіцієнт 7,7. Якщо поставити на нього 40 гривень, то можна виграти 310. Я роблю парі. Ставка приймається. Ну, тепер дивитися ці ігри мені буде як мінімум значно цікавіше, а там, хто зна, можливо, я і примножу свої 40 гривень. Заходьте на Parimatch за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео, реєструйтесь з бонусом плюс 100% до першого вашого депозиту від мене і заряджайте на АЕМ Катовіце. А ми продовжуємо відео з Фіром. Так, пістики обсудили. Все дуже легко, потрібно просто зрозуміти, як стоїть КТ, договоритися, як зайти, і з великим на дистанції відсотками будете перемагати. Далі, одна фішка супер маленька,
яку допускають помилки навіть на тір 1 рівні, на тір 2, на тір 3, топ-70, там топ-50 ХЛТВ. Різноманітні команди. Дивись, всі дають молотов. От в чому різниця у цього молотова, Сашко? От я даю такий молотов. Да. Це помилка. Ну я не програвець, тому ну розкажи, Розумію, давай. Да, розумію. Дивись, всі гравці, більшість гравців, 85% відпускають цей молотов. Хлопці, будь ласка, переналаштовуйте свій розум і відпускайте молотов чуть-чуть поглибше. Тому що якщо ви будете давати цей молік, вам буде прилітати після флешки або до флешки в таймінг. Люди будуть відпускати хає, тому що ви на п'ятаку. Раз, два. І ви будете хавати 150 урона. Будь ласка, не лінуйтеся і давайте ось такий. Тепер дивіться. Ну, все міняє. Розумієш? І Да. це деталі. Це деталі. Я, наприклад, покажу це своїм хлопцям. Вони зловлять урон на 150 від хаєшки. І я буду потім думати, блін, а чому ми програли раунд? Чому ми програли раунд? Бо молотов не такий кинули. Розумієш? Угу. Деталі рішають. Дивись, ще тобі одна фішка. Це ж рубрика фішок в першу чергу, да? Угу. Угу. Ну, як можна чекнути банан? Наприклад, малюю ситуацію. Відпустився дальній молік, і в нас є впевненість, але лінь. Ми не хочемо проявити дерево, але ми хочемо чекнути. Завжди можна це робити прыжком. Бачиш, що там текстура? Та ну, давай тут сюди. хочеш сказати, там видно типа? Звісно. Це такі всі деталі, вони. От десь. Та ну. Так. Оцей хлопець завжди тут стоїть. Якщо тобі просто впадло сюди добігати, чекати, ти такий банана клей, підходиш сюди, прыжочок, все, банан чисто. Офігеть. Да. А якщо він там трошки лівіше, правіше стоїть, то все одно побачиш? Ну він. Дивись, він не буде тут сидіти. Не знаєш. буде. Вони в них на цьому животному інстинкті, вони завжди дефолт стають, ну, десь отут. Ну, просто Розумієш? подалі, да, подалі. В куточок забитись. Тепер дивись, зараз я ще хочу одну фішку показати. На кожну позицію буде от по декілька фішок. Наприклад. Знову ж таки, дим, молотов, і хлопці вирішують дати хаєшку на дерево. Не взірвався, ну як так? Прокнула удача. Не суть. Зараз я його доб'ю. Загалом, хаєшка має взривати. Но, дивись, яка тема. Я це називаю кавабанга. Це великий ризик. Якщо я розумію, що я граю проти середнього тиру, які роблять класику, яку я вже показав, да? Ближній молотов, дальній дим, дальній молік і дві хаєшки на дерево, я роблю таку тему. Я не тушу цей молотов, не тушу. Я розумію, що зараз прилетять хаєшки, да? І дивись, що я роблю. І прошу флеш. Мене тут не читають. Розумієш? А що ти робив? В прыжку. Якщо я підпригую під кінець хаєшки, бачите, який в мене 30 хп залишилося. А коли ми тоді кидали, давай зараз ще раз. 5 було. Да. Ну він взагалі взривається. Я не знаю, чи він зараз не впав. Ну от, наприклад. Давай ще разочок. Та давай. До побачення. Бачиш? Да. А це А я як це називаю кавабанг. працює? Ну от, не знаю. Зараз ще раз спробуємо. Ну, ти бачиш, наскільки менше. Капець. Тут навіть можна флешку не просити. Отак стати, вони будуть ну, боком. Це не, ну, ти не Або читаєш абсолютно. Да. Ну то ж важливий момент. Тут головне раніше не пікнути. Бо дивись, після хаєшок що летить? Флешка. Да? І тобі завжди на банані потрібно флеш на флеш розмінювати. Наприклад, вони дали флеш, і тоді тільки ти відпускаєш флеш. Базова помилка багатьох гравців на фейсеті, не на фейсеті, вони колять флешку отут. І тоді вони ловлять вражеску опонентів. Тобто, будь ласка, розмінюйте флеш на флеш. Флеш на флеш. Ну, Не тобто вже спішіть. після флешки суперника. Звичайно, Да. звичайно. Там, ну, чим вищий рівень, там вже свої майнгеймси. Флеш на флеш на флеш. Або гравець просто. Дізреспект я це називаю. Неповага. Просто шифтом заходить. Поняв? Без флешки. Ні, І це потім да. гравець запригує в таймінг, і він його тут вбиває вблизі. Це типа аля арт, там Бібу, з FPL, там Фір. Класична комбінація, вона є всіх команд. Всіх команд, абсолютно. На будь-якому рівні. В нас вона навіть джуніор називалась G2. Це нам я Міран додав. На її повторюсь абсолютно всіх. Давай зараз я перейду за атаку. На 4 ролі. На 4. Перший. Останній респ. Відпускає флеш 47. Тут, в принципі, все просто. Да? Так. Третій респ дає флешку на стінку. За стінку, ось сюди. Угу. Перший, другий. Перший. Дає смок Кірігана. Да? Як ми обговорювали. Завжди летить 99% ближній молотов. Да? Наперед відпускає ось цей дим. Дає молотов гітрайт. Або на мінус. Кого як. Другий. Біжить за ним.
і відпускає молотов на пул. І може додати якусь хаєшку. Чаще за все на мінус, на гетрайт, бо там гравець тушить, да? І дуже важливо. Хаєшка, окрім урону, вона глушить гравця. От слухай. Вона його глушить. І він може тут вибігати, він його не чує. Це теж дуже важливо, це деталь. Розумієш? Так. І яка у нас виходить комбінація? Г2. Смок, молік, під флешку заходить. Другий гравець молік пул, кає гетрайт. Третій гравець флеш стінка. Якщо ми хочемо покращувати наш рівень, третій гравець контролить тачку, да? Тому що ось цей раунд, його дуже легко законтрити, якщо КТшник просто пікає. Чесно, пікне, Да. да. Всі Да. на гранатах. Да. Ось тут потрібно приконтролити і супер різко. І навіть якщо вже там кіл, дошивати в смок, бо тут дим лежить. Тобто ти тоді маєш змогу якось його розміняти. Це також деталь. Ось це така комбінація на банані. Після того, як я займаю банан, я завжди починаю кормити його хаєшками на гроби. Да? Одна, Мгм. друга. О! Я Ідеально. її не кидаю, да, я на фарт. Ось, я її прикормлюю, і в один момент роблю різкий Б. Різкий раунд. Ми зайняли п'ятак. Перший гравець стоїть під стінкою, другий ось тут. Летить. Раунд починається з флешки. Дуже важливо. З флешки. Перший гравець дає відкривашку. Ентрі. Перший гравець дає дим і біжить боком. Другий гравець дає флешку в КТ. І вони різко заганяють плант. Мінус цього раунду який? В тій комбінації завжди гравець сидить ось так. І коли він чув вибух флешки, він ставав і вбивав цих перших двох. Розумієш? Але коли я його хаєшкою прикормлюю по чуть-чуть, він цю позицію починає віддавати. І я моментально це розумію, і колю різкий Б. І раунд практично виграний. Там 3 в 3 буде ситуація, ну якось на м'ясо ми зайдемо. Чому флешка в КТ? Запитаєш ти, Сашко. Всі ж дають над КТ. Так. Тому що вона більш універсальна, дивись. Наприклад, якщо хлопці шифрують цей сетап, ай, йолки. Ну, тут важко тобі буде залізти, але я зрозумів, на бусті, Я зможу. чувак. Я зможу, дивись. Ага. Дивись. Бачиш, де буде флешка взриватися, а верхній може тут. Зараз чекай, там у нас флешка. Ну, його і відкривашка не сліпить, якщо він Да, правильно а сидить. нижня сліпить. Розумієш? А верхня не Мгм. сліпить. Тобто це теж проти нього. Це я побачив в Алексі Бі, фінська школа. Він ще перший взагалі ось сюди заходить. Саме на перший лізить. Так, все, трохи Б-базу відпустимо. Що у нас є тут? Главка. Хто спостерігав матч Наві Ніп? Тут ми затронемо одну тему, одну термінологію стартер. Що таке стартер? Є в мене таке поняття, це я взяв європейську школу в високого рівня колективів, є такі стартери. Що це таке, ще раз повторю. Наприклад, ми стартуємо 3Б. Неважливо в якому форматі. Що ми робимо? У нас 2 на 2 на це слабкість. І тут потрібний чіткий стартер. Чітка реакція, як ми реагуємо на певні дії. Ось, до чого я веду. Сашко Сімпл, супердосвідчений гравець. Я впевнений, що йому вже стартери не говорять. Да, бо він топ-1 світу. Але він допустив одну помилку. При 2А дуже опасно стояти ось тут на контакт. Пояснюю чому. Я впевнений, що Ніпи, команда, яка готується до суперників, спостерігала цей момент по прошлих демках його і законтрила. Дивись, що вони зробили. Алексій Бі підходить сюди. Дуже важливо. Відпускає смок. Практично. Ну, він сюди кинув, можна чуть покраще. Ось сюди. Да? І дуже важливо його кидати саме, щоб він стукався об стінку, щоб він не летів ось так, дивись. Раз. Два. Довше на Три. довше. Да. Це швидкий вихід. Відпускає смок. І під флеш Бролана починає дусити Саню. Да, я бачу цей момент, я розумію, про що ти. Це Да. помилка. І він його Це загнав на помилка. малих. А дивись, в чому тут далі справа. Саша зрозумів, що він помилився. Тут є один вихід. Піти в арку. Угу. Но, коли ти йдеш в арку, ти віддаєш абазу. І Алексій розуміє, що Саша запрягнув в арку. І він каже, only one right side. Або 2. Окей, може вони 2Б починали, розумієш? І він тут просто бере Сашу на себе на таймінг, він навіть може смок в арку не давати, він дасть смок в біблу. Розумієш, бо Саша піде в біблу стягуватись і ловити 20. А хлопці просто на м'ясо 4 в 2 забіжать сюди
і поставлять бомбу, і будуть догравати. До чого я веду? Тут Саша помилився, бо в них не було чіткого стартеру. Тобто Розумієш? стартової розстановки на раунд, якоїсь Так, ідеї на старт так, саме раунду. Він дивись, він суперскіловий гравець, це була перша гра, їхня офіційна, після паузи. Можливо, десь не розігрівся. І тут важлива тема, він коли злив цю флешку, він поняв, що він зробив помилку, він міг пригнути в арку, але він розумів, що якщо він пригне в арку, то вони все одно програють. І він вирішив бігти сюди, скоріш за все. Я не читаю його думки. Тобто він взяв тут теж ризик, що Олексій Бій його не дожене. Але понятно, що Олексій Бій дивився демки опонентів, і він саме пішов його заганять, розумієш? З ножем просто. Да, він прям, от я чітко бачив, я скачав, отак просто побіг. Тобто Він було наздоганяє антистрат. його. Да. Да, ось тут потрібно на гранатах стояти. Тобто моментальна реакція. Якщо ти взагалі вирішуєш в цій зоні грати. Розумієш? Угу. Тобто тут була помилка така. До чого веду? От десь прикольний стартер. знаєш, в кого їх можна спостерігати? В Heroic. Ось ця команда це команда реакцій і стартерів. У них все практично ідеально. Там Кедіан дуже сильно старається, дуже сильно. Така скриптова команда, агресивна, молода, гарно стріляє. То якщо потрібно шукати стартери, то краще в них. Десь в них є такий прикольний епізод. У нас є комбінація. Наприклад, ми граємо за КТ з тобою. І проти нас дуже жорстко душать банан. Дують молотов раз, дують молотов 2, зривають пітак. Тобто багато терів на банані. Це нам дає інформацію. І ми можемо робити ось таку комбінацію. Дивись. Наприклад, відпускається смок на тачку, і дається флеш. Да? Угу. Яка реакція ось цього АВП може бути? Він контролить смок, і в таймінг буде відходити. А це називається, я це називаю Devil Trap. Ловушка дьявола. От, ми кинули цю комбінацію. І в цей момент я колю зробити Devil Trap. Гравець підходить, вирівнюється тут по мітлі, Щоб я не видно запригує було йому з на ями. голову. Угу. Да. І після того, як зривається флешка, він підловлює. Тепер, ти запитаєш, якщо Авік сидить ось там, вопросов ноль. Є вдосконалення цьому трепу. Дивись, це мій дефолт. Я прошу свого гравця дати смок і флеш, а я роблю ось таку тему. Даю молотов. Угу. Це Devil Trap. Тобто, якщо їх багато на банані, вони або назад будуть відходити, або просто я цього гравця підловлю, або підловлю цього гравця, який стояв на флешці, і буду зміщати сюди, розумієш? Тобто є багато таких трепів. От в моїй структурі є Devil Trap, взагалі треп, ловушка. Second Step. Давай про Second Step поговоримо, бо ми ще не говорили про ці карти. Що таке Second Step? Дивись, ми відбили банан з тобою. Малюємо, наприклад, ситуацію, що ми граємо проти форса якогось, Дігл, МПшка. Ми взяли пістік, і в них форс. Основне на цій мапі це виманити як не можна раніше смок під Б. Як раніше, як можливо раніше. Дивись, в чому тема. Багато команд роблять прінейт в такому стилі. Вони просто відпускають смок КТ. Ось сюди. І виманюють дим. В принципі, це окей. Це окей. Но я зі своєї сторони пропоную ось таку мету. Дивись, Сашко. Давати смок на 90. Ми даємо смок на 90. Гравець розпікує. Він не боїться Дігл. Тому що Дігл ось тут, він набагато небезпечніший, ніж в КТ. Я думаю, ти зі мною згідний. Ми розпікуємо ось сюди. І якщо КТ не реагує, не віддає ось цей смок, я це називаю, вони фраєри. Да? Потрібно наказати фраєра. Ми різко підходимо, гравець докидує смок КТ, флеш над КТ, і ми заходимо. Бачиш що? А чо фраєр? Тому що він повинен віддати смок. Як джентльменська гра, розмінюється смок на смок. Справедливо. Йдуться шахи. А це фраєр. Він думає, що він розумніший за мене. Розумієш? Потрібно наказати. І ось диви, яка тема. Якщо ми даємо смок КТ, як роблять 95% команд на тір 1, на тір 2, ми боїмося 90. Нас може Тігл шальний вбити. Може? Може. Може. І, согласись, докинути смок 90 набагато важче. Згоден. А от, наприклад, ось цим смоком ми і виманюємо, і блочимо потенційно небезпечну позицію. І третє, ми можемо зробити раунд. Нам просто треба накинути дим. Це супер легко. Це команди будуть стілити. Я підказую це теж своїм гравцям на тір 1. Треба зараз спостерігати, смок на 90 буде летіти чи ні. Будемо диктувати мету. Давай, до речі, поговоримо. Ти бачив момент в вчорашній грі Na'Vi NiP, де Na'Vi стояли 4А,
і на 45-й секунді чи на 50-й ніпи відпустили смок і молотов, і вони затушили. Ти не бачив цей епізод? Ні, це епізод ні. Окей. Це і Ніпи, і Наві. Ні, напевно, Ніпи більше зробили помилку. Я взагалі здивований, що на такому рівні такі коли можуть бути. Поясню тобі мою логіку. Дивись. Після хвилини таймеру, там на 55 секунді, на 50, на 45, смок сюди відпускається дуже рідко. Дуже рідко. І він відпускається чаще всього на фейк. Або коли 3 коври. Дуже рідко відпускається. До чого я веду? Була 57, 50, ну, після хвилини таймер. Відпускається смок 5, далекий. Молік 200. Це дуже рідко відбувається. І Наві тушать смок. Ванвей. Він зараз в меті. Не затушив. Тут ванвей собі робить гравець. Угу. Тушить смок на 50 секунді на главці. Це означає, що тут точно не один гравець. Точно не один. Ніпи стоять, приймають рішення. Була якась інформація в TeamSpeak, я не знаю яка. І вони просто через 5 секунд починають бігти. На 4. Розумієш? Було 20-25 секунд, 30-35, неважливо. Я їм даю підсказку, хлопці. По-перше, після хвилини, якщо там тушить гравець Молотов, це на 80% стак. На 80%. Якщо це стак, їх там багато. Структура Наві така, де нас багато, ми в таймінг піджимаємо. Тобто, потрібно було дати смок 5, молік 200, вони потушили. Почекати 20-ї, 17-ї секунди, тут би Наві самі би вийшли на вас. Розумієш? Тому що, якби Ніпи просто стояли, і Наві би таки сказали в TeamSpeak, Байль, вони зрозуміли, що це стак, і вони би почали піджимати. Да? Тому що 1 на Б. Розумієш мою логіку? Ну так, ну скоріш за все, просто у них була якась інша логіка. Тут же ж важко залізти в голову Олексію. Ну от вони погано зіграли. Не може на 45 секунді гравець тушити тут молотов. Не може. Він тут взагалі апріорі дуже рідко один оказується. Дуже рідко. Він має віддавати главку. Взагалі, на інферно главка така тема, тереї в будь-який момент можуть зайняти. В будь-який. І КТшникам потрібно просто грамотно розмінюватись смоками і хаєшками. Так? Хаєшку главку, підшити ребра. Так? Тому що коли хлопці займають главку, вони випригують. Вони йдуть під цю стінку. Для чого? Щоб дочекати оцей угол. І ти в таймінг просто відпускаєш хаї, наприклад, або навіть таку хаї, і підшиваєш. І ти завжди будеш давати 100 урона. Завжди. Навіть не фраг, може 2 по 50. Але це вже, це вже для тебе плюс. До чого я веду? Главку зайняти атаці дуже легко. КТшникам важко її обороняти, якщо це не стак. Відповідно, на 55 секунді тут гравець один не буде тушитися. Тут засада. Якщо тут засада, їм треба було взяти більшу паузу, на червоних секундах заходити, Наві би самі на них вийшли. Бо 1 на Б стоїть, на Б потрібно допомагати. Коротше, дуже слабкий кол. Про second step. Відбивання зон. Якщо гравець з лівої частини карти, да, це в нас ліва частина карти, рано віддає дим, це треба бузити. Просто після цього смока займати главку і давати смок на спліт. Чому? Тому що в нього не буде смока, що тебе задинаєте. Розумієш? Він віддав свій смок тут. Це все шахи. Це все шахи. Тобто, це капітан, оцей second step, він повинен приймати правильні рішення і розігрувати оці епізоди. Якщо він все правильно розігрує, то він під кінець розуміє, як захист, скоріш за все, розполагається. Зрозуміло, в нього немає волхака, хтось може щось стакнути, але на дистанції він завжди розуміє, хто де і як стоїть. Наприклад, теж крута тема. У нас є банан. Ми можемо завжди одного залишати, і це у нас називається там Челсі. Да? Ну, футбольний клуб. Да. У нас є пакет, летить смок малі. Да? Не обов'язково ж під смок спліт заходити в арку, правильно? Дати смок малі. Наприклад, робимо Челсі. Летить смок малі. Пріфлеш від АВП. Молі курілка. Флеш над большими. Все. Ми заманюємо цьому гравця зайти в дим. Якщо він сюди нирнув, раунд виграний. Тому що 3 справа. Правильно? Це треба дивитися на реакцію, як опонент твій грає. Якщо він прийшов направо, все, раунд виграний. Просто тут, коли проходиш, і ти йдеш на Б, можна цього хлопця залишити, буде флешка взриватися. Бо коли Саша, наприклад, чи хтось зрозуміє, що він нирнув плант, і він помилився, він буде просити флешпік. Ти просто відкриваєшся, вбиваєшся, він з диму виходить. Все, 2 на Б можна заходити. А якщо ти вбив на А його, можна і на піти, тому що 2А.
Да? Тому що Мгм. дефолт це 3А, а якщо 2А, відповідно в тебе перевага. Ну, Я тобі так скажу: багато є гравців, мені здається, які не розуміють, що раунд складається з декількох етапів. Ну, може, не знаю, може досі є команда, у яких є скрипт ще з респауну, який, знаєш, тобто є команда 100%. без ось цього початкового етапу, без середнього етапу. То що, бачиш, от я просто акцентую увагу на тому, що ти отак от мимохідь, а визначив скрипт саме як завершення раунду, а не як взагалі ідея на весь раунд. Є скрипт фрістайму, але я це признаю слабкістю. Тому що під час раунду є багато змін, да, які можуть поламати твій скрипт. Взагалі, тобто, лічно захист ділиться на 3 стадії. Це перша антираж, прийнятий раш, друга нав'язування своєї гри, і третя лейт, сетап. А за атаку, Мгм. давай перше це буде прийняття рішень на фрістаймі, як ти хочеш зіграти. Друга це зайняти зону, і третє це фінальне рішення, оцей скрипт. Звичайно, може бути скрипт з респа, з фрістайму. Ну, навіть в високому рівні команді є 100%. Ну, я це не люблю, ну, озвучу чому. Тому що він часто ламається. Так, обробив інформацію, закріпив нонстопом. Їдемо далі. По поводу пула, дивись, в мене є таке поняття, це я сам додав, черепаха. Тобто, йде повний розкид, два смока, Угу. молотов. Я кажу, хлопці, заходимо черепахою. Що це означає? Ми тут не топаємо, да? Тому що топот і лишні звуки, вони дають привід флеш-пікнути КТшникам, да? Тому що вони нас чують, і вбити. Ми заходимо черепахою, тут починаємо докидувати, займаємо пул і трішки пережидаємо. Да? Тому що якщо ми займаємо цю позицію, ми ось тут. Один терорист, два, неважливо скільки. Раунд на 99% виграний. Потрібно просто дешево не померти. Як ми можемо дешево померти? Ось так. Да? Але якщо ми будемо це очікувати, то ми будемо на пулі. І ми просто сховаємо нашу голову. Розумієш? Все, нас не вбити. Флешки закінчились, і тоді ми починаємо заходити. Якщо ти зайшов на пул, раунд виграний. Зараз від КТ буде флешпік. Якщо ми його задоджимо, ми вбиваємо гравця, Б чисто ставимо бомбу, розігруємо. Якщо ми кудись спішимо, він ловить нас під флеш, все зовсім по-іншому. Стандартна схема. Один гравець на смоці тут стоїть, наприклад. Йде різкий виход, він дає ближній дим. Да? Оце дуже крута комбінація. І до цієї також треба бути готовим. Як? При виході він має доджити. Да? Дивіться, який смок падає. Наприклад, перші двоє завжди повинні говорити, хто що кому криє і хто дожить флешку. Розумієш? Щоб ось цей випад він вас не косив. Бо дуже часто два гравці зриваються на одиницю, на цього типа, і получають в бок. Тобто це називається довір'я стаку. Ну, у нас не довір'я стаку, довір'я команді і так далі. Один гравець заганяє, другий гравець криє цього гравця, який заганяє. Розумієш? От, наприклад, навіть коли хлопці на Б заходять, третій гравець просто ось тут стоїть, дивиться в стінку. І любий флешпік на пул, ну, наприклад, ось цей там, коли дають на СКТ, чи на 90, він просто після взриву флешки, да, він чітко розуміє, в тімспіті ж кажуть, коли наша флеш летить, коли не летить. І він чує, яка зліва флешка, він стрейфить і прикриває своїх гравців. Це синергія повинна бути, це повинна бути same vision. Заход черепахою, я доджу, ти контроль. Да, велика праця по цеглинці потрібно будувати. По цеглинці. Щоб ти розумів, от коли до нас даже Флеймі прийшов, він каже, йолки-палки, а у вас стільки вам, каже, блін, Радіон, каже, у вас молік на пул дають, молік на гетрайт, а в нас на тір-1 рівні тупо типи боком виходять. Він не завжди просив. У нас була комбінація Бумич плюс Флеймі. Що це означає? Гравець стоїть на флешках. А тут Флеймі... з цементом? Да. І в них ця комбінація працювала, поки їм 3 хаї не давали. Ну, потім в такі часи. Вони завжди одного, флеш, другого. А прийшов до нас Флейм, йому дали молотов, все. Без шансів, без шансів. Каже, Радіон, каже, невозможно, невозможно. От і все. Тобто на нашому рівні, на цьому нижчому, команди копіюють, кидають гранати, а на тір-1 там більше на скілості, на комунікації, як розіграти, там, на контакті як піти, розумієш, на АІМ. Знаєш, ми ще не обсудили гру АОП на банані, от, наприклад, от коли третій приходить. Дивись, теж важлива тема. Якщо Монесі або Simple дає смок лавку і стягується, то смок на Б відпускати не потрібно. Все, що для нього зараз треба, для снайпера, це забрати ліву стінку, ось цю. Щоб він міг прийти, заздалегідь заскопити, йому скажуть, лівої стінки немає. Він відпікує, і коли він розуміє, що смок на главці закінчується, ми робимо випад. Підходимо втрьох, да, тому що ми 2 починали, Авік прийшов, і тут вирішуємо, в якому ми стилі хочемо. Чи Авік відпікує аж до сюди,
Да? Тут зупиняється, бо авік може бути. І тут ми або пікаємо під флеш, що класика. Але я зараз пропоную вам затестити, просто вибігати. Просто вибігати. Чувак тут стоїть ось так. Антифлеш. Да. Да. І важливий момент. Після того, як я вбиваю цього чувака, треба інста-колити дальню флеш, бо АВП буде отак йти, розумієш? Коротше, Дальня флеш це типа фолена флеш? Да, ну Чи яка? тут теж десь багато гранат є. Наприклад, Молік стінка, флеш ліва, флеш антена, флеш ліва. Це одне і те саме. Просто Мгм. коли на цементі бумич флемі комбінація, краще ліву давати. Ну, вона Да. більш за спиною взривається. Є дальня флеш, є Молік стінка, все ж завгодно можна кидати звідси. А, і ще теж для молодих гравців. Тобто летить дальня. І виходьте чуть-чуть, і давайте з кроку, щоб ну, почту сліпило. Бо Ага. дають, бо бачиш, дають твайс, типу, фолена, і я інколи тільчусь. Ну, вона не сліпить, дивись. Вона пошту не сліпить, да. Ні. Да, потрібно от з кроку давати. Теж, не знаю. Гравці повинні розуміти це на фейсеті, але поки не виходить. Смок кабана, дивись, тобі покажу для глядачів. Смок кабана. Да. Опа. Смок кабана. Дай, будь ласка, щоб я попав тільки його. Це завжди третій гравець скидує, я просто основний на банані. От він. Так. А, кстати, нормально. Це смок кабана. От грається антираж. Я просто кажу, там, хлопці, скиньте смок кабана, мені дають дим. Летить Ближній мені молотом молік, на тачку. Да. Тут дуже важливо зараз. От мені прилетів молік на тачку, я його таймлю. Всередину моліка тачку даю свій ближній. Пішком там чекаю, можна на ванвеї сидіти, тип. Дуже круто взривати почту в цей момент і префом сюди виходити. Бо там сильні тіпи починають буст колити, поняв? Ого. І коли. Да. І коли я це зачистив, другий гравець приходить, просто додає. Тут же розсій буде. Можна флеш на дерево дати сюди, на дерево. Під Росії просто зайти добити їх. Все, банан чисто. Давай ще про реакцію поговоримо одну прикольно. Наприклад, уявляємо собі картину. Це вона буде працювати на будь-якому рівні, навіть зараз. Я вирішую віддати банан. Я там можу дати молотом на тачку, просто напрягти, да? Ну, показати, що я типу пробував, і потім його віддати. Коли банан віддається, завжди стягується четвертий. Правильно? Навіть така система, що коли нас 4 в будь-якій зоні, або 3 на Б, або 4 на А, вони десь зараз будуть піджимати в таймінг. І тут така тема, це теж називається треп, це так я знаходжу ентрі. Я приходжу сюди, бачу одного калаша, починаю ретейк банана, і дуже важливо ставити АВП в якусь позицію, щоб він забирав цей пуш, розумієш? Ось сюди небезпечно, бо може АВП в началі стояти, да? Ось тут прикольно. І це такі реакції можна робити. Неважно, це його рішення, там, чи він право, чи ліво дивиться. Але він дуже часто буде давати фраг. І коли він дасть фраг, він дасть інфу, що тут 4, бо вони піджимають. Розумієш? Тобто така тема. Де на тебе підписатись треба? Ну, я бачив на Ютубі у тебе офігенний канал. У тебе в Телеграмі. Ну, ти багато пишеш. В Телеграмі пишу, ну там називається мислі вслух. На Ютубі, напевно, я буду також додавати рубрику повки ну, своїх друзів і їхні найкращі матчі. Там хет-трек, біт, Ніпо, Монесі і так далі. Ну, там всі Своїх будуть учнів. повки. Своїх учнів. Ну, учні. Друзів. Отже, зайдіть в коментарі до ефіру на YouTube. Лінки всі будуть в описі до цього відео. І напишіть обов'язково, що ви хочете від нього почути. Я думаю, після цього відео тебе буду задовбувати, типу розкажи ще якийсь, як ти сказав, Devil Trap? Давайте нам більше Devil Trap. More starters, please. Second steps and final scripts, please. Got it. And God Flash обов'язково дуже сильно треба. І побільше, і обов'язково побільше комбінацій з черепахою. Я думаю, це буде найулюбленіше взагалі, абсолютно. Дуже тобі дякую. На цьому ми зупиняємо це відео, але наступне у нас буде з оверпасу, і я дуже раджу вам його дочекатись. Дякую за увагу, до нових зустрічей.